Олександр продає ялинки вже не перший рік. В наявності має всі необхідні документи та чіпи. Однак на видне місце не виставляє. Чоловік, якщо хоче, допустимо, якщо йому треба кудись їхати за город, там він просить, говорить, у вас є чіп? Да, ну от, візьміть і наклейте собі самі, либо ми наклеїмо вам тут. Відсканувати штрих-код з ялинки можна в спеціальному додатку або на сайті Лісогосподарського інноваційно-аналітичного центру. Майже щодня ялинки з різних куточків приїздять до Дніпровського лісового господарства, а звідти на точки реалізації. Можна сказати, що кожен день підвозили вечір, а ранком вже з 9 до 3 годин йшла реалізація. От вчора привезли машину 300 штук. Сьогодні вже закінчилися, залишилися там ялинки, які вже ніхто не вибирає, там поганенькі. Ну, ціни в нас доволі ліберальні, від 170 гривень і до 320. Система чіпування ялинок працює вже не перший рік. Таким чином влада контролює законність продажу та кількість зрубаних дерев в українських лісах. Наталія Кузьміченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.